І зараз до нашого ефіру долучається Євгеній Ропай, лейтенант батальйону Нацгвардії «Свобода». Я вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий день, студія, телеглядачі. Пане Євгенію, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Східному фронті? От у зведеннях весь час фігурують Авдіївка, Бахмут. Яку тактику там зараз застосовує ворог? Чи вдається їм просуватися? Останні декілька місяців тактика у них банально проста. Знищувати, просовуватись, по можливості підтягувати свої війська, штурмувати постійно 24/7. Тобто весь східний напрямок, Бахмут, там Андріївка, Крудюмівка, Азарянівка, от все, що нижче та вище Бахмута, зараз під постійними шквальними опадами, тобто це 80-ка, 120-ка, 150-ка і вище, система залпового вогню, постійно працює танк. Ну, там арестовуючи ідеї, які великі стратегії кажуть, що на цьому напрямку закінчується БК ворога, я офіційно вам можу сказати за наш батальйон і за всіх хлопців, які стоять на цьому напрямку, і за інших батальйонів, і за інші батальйони, які стоять також на східному напрямку, тут БК не закінчується ворога. Тут постійно працює все, що я раніше сказав, постійно працює піхота, постійні піхотні штурми, дуже багато із нашої сторони ранених, і мертвих зі сторони ворога. Тобто ворог мре тут пачками. Зараз останні декілька тижнів вони трошки змінюють свою стратегію, менше стараються віддавати свого гарматного м'яса, ну це зеків та новомобілізованих. Вони почали вже потрошку внідряти таку стратегію, що там по чуть-чуть відправляють на перевірку боєм, і після цього заходить там, після виявлення наших позицій та наших там засобів, вогневих засобів, які у нас на позиціях, вони відправляють вже більш підготовлену групу. Або просто зрівнюють ці позиції наші з землею, стараються максимально відпрацьовувати з артилерії, засипати там той же стволки, ну там виїде танк, просто вистрелив в БК, і на цьому все закінчується. Тобто на цьому напрямку стояти дуже-дуже складно. Це один із найскладніших напрямок, а один із самих складних, які я та всі мої побратими, які прийшли добровольно на цю війну, а саме там батальйон «Свободу», ми такого ще не бачили ніде. Тобто був Ірпінь, Гостомель, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Пробіжне. Єдине, що ми не застали, це от Маріуполь. Я впевнений, що в Маріуполі також було складно, але те, що ми бачимо зараз на Бахмутському напрямку, це піздець. От ви зараз згадали про Сєвєродонецьк, Лисичанськ. А як можна, чи можна порівняти якось вогневу потужність, співвідношення вогневої потужності нашої і ворога? Чи настільки велика перевага у ворога зараз в артилерії, як була там під Сєвєродонецьком, Лисичанськом? От стратегія зрівняти місто з землею, те, що вони робили в Сєвєродонецьку, те, що вони робили в Маріуполі, плюс-мінус те ж саме відбувається зараз на прикордонних, ну цих прифронтових містах та в самому Бахмуті. Тобто задача: не можемо взяти, треба знищити. Тобто вони максимально пробують прорвати позиції і північніше, і південніше, і просто по, ну, наступаючи на схід від Бахмута, просто прориваючи всю лінію. Тобто віддають сюди дуже-дуже багато сил. Та кількість військовослужбовців Російської Федерації, яка тут похована, це, ну, це однозначно війде в саму кровопролит, ну, знаєте, якусь таку бійню і диктатуру оцих Путін, Шойгу і тому подібне. Скільки вони тут похоронили своїх військових, ну це після цього книжки будуть писати. І як наші леви, як наші захисники України, я впевнений, так воно і буде, гордісно і, знаєте, на межі оцих людських якихось сил тримали цей напрямок. Тут дуже важко. Хлопці постійно під опадами, погода вкрай жахлива. Воно, розумієте, таке болото, і хлопці в цьому болоті постійно сидять. Тобто іноді без ротації там по тижню, по два тижні, розуміючи, що просто не вистачає людей, які можуть замінити зараз. Тобто, тому що напрямок... Земля ще не замерзла, так?
не можна просуватися? Ні, у нас тут було таке заморозки 2-3 дні, потім знову розтало, потім заморозки 2-3 дні, знову розтало. Зараз така погода, що от, якщо ви навіть подивитесь просто, що у нас відбувається тут, там відосики маса. Просто болото всюди. Тобто, де виїжджає гусениця, тобто БМП, там, танк, мотолига і тому подібне, проїхати потім на якомусь позашляховику, навіть повноприводному, дуже-дуже складно. Я не кажу зараз за якісь там бусики, течики і тому подібне. Хаммери іноді козаки просто загружаються в цьому, в цій багнюці і не можуть рухатися. Їх треба витаскувати. Зрозуміло. Дуже складно. Зрозуміло, пане Євгенії, дуже дякую вам за вашу службу і за те, що знайшли час з нами поговорити. Це був Євгеній Ропай, лейтенант батальйону Нацгвардії «Свобода».